У новому приймальному відділенні Луцької міської клінічної лікарні уже готові палати, триває поставка та встановлення обладнання. У приміщенні передбачили два коридори – червоний для пацієнтів у критичних станах, зелений для планових. Лікарі швидкої допомоги облаштували широкий заїзд. При вході у відділення пацієнт може залишити верхній одяг та особисті речі в комірці. Для зручності лікарів кожен кабінет має два входи – з зеленого та червоного коридорів. Раніше пацієнти на каталках чекали в коридорах. Тепер для цього є дві палати, а між ліжками можна встановити ширми. Зробили тут і палату для затриманих. У ній передбачили два ліжка, місця для охоронців та окремий санвузол. Були страшенні незручності, коли в хірургії, в палаті, наприклад, лежать люди, і тут же знаходиться два пацієнта, два охоронця і пацієнт, який знаходиться під вартою. Потужний рентгенапарат дозволяє оперативно обстежувати травмованих пацієнтів та людей з підозрою на пневмонію. Готують приміщення і для нового обладнання. Новий апарат ультразвук для ультразвукової діагностики і планується, вже підготовлюється приміщення для нового спірального комп'ютерного томографа і також новий магнітно-резонансний томограф. Біля лікарні встановили сучасне вуличне освітлення та зробили парковку на 22 автомобілі для працівників лікарні. Це дозволить розвантажити стоянку перед медзакладом. В планах – зробити для медиків окремий вхід в лікарню та гардероб. Масштабна реконструкція приймального відділення проходить в рамках загальнонаціональної програми президента України «Велике будівництво». Загальна вартість становить більше 34 мільйонів гривень. На будівництво вже витратили 28 мільйонів гривень, з яких 18 – це гроші міста. Луцький міський голова зазначив, реконструкція розширить можливості міської лікарні. Люди, які потрапляли в приймальне відділення, не знали, куди їм звертатися, в який кабінет, постійно черги, люди травмовані, очікували на коридорі, нема де не стати, не присісти, не прилягти. Тобто це було дуже серйозне навантаження на це невеличке приміщення. Реконструкція дасть змогу проводити всі необхідні обстеження, своєчасно встановлювати діагноз та розпочати лікування ще у приймальному відділенні. Офіційне відкриття планують у серпні. Ольга Коновалова, Микола Гусар для Insider Media.